За тиждень стартує новий сезон у сумських лучників. Після місячної відпустки вони знову на тренуваннях, набирають фізичну форму. Зараз спортсмени тренуються у приміщенні другої школи. Серед них і майстер спорту міжнародного класу Поліна Радіонова. Про підготовку спортсменку до сезону – далі. Лучним спортом займалася мама Поліни, нинішній наставник та менеджер спортсменки, а також рідний дядько. Але у спорт Поліну привела випадковість. Это было в 5 классе, я поделала уроки и пошла к другу приставку играть. Но, к сожалению, оказалось, его не было дома. Я возмутилась, как это так, я поделала уроки, готова уже играть, а он ушел на стрельбу из лука. Я же пошла его оттуда забирать. Поліна, крім запланованих змагань, бере участь і на підготовчих, які обирає для себе сама. Я уже, слава Богу, в том спортивном возрасте, когда я могу выбирать, какие соревнования мне лучше подходят, какие не так подходят. У меня уже есть ряд соревнований, на которые я поеду. В них также входит Кубок Украины во Львове. Но основными соревнованиями это будет чемпионат Украины в городе Сумы в январе месяце. Цей чемпіонат стане основним для відбору на європейську першість. Найближчі змагання відбудуться у Люксембурзі 18 листопада. Серед сумчан Поліна там буде однією представницею. Марина Пятаченко, Олександр Новожон. На часі спорту.